Мов на 100 гривень, а шкода довкіллю непоправна. З кожним роком через браконьєрів в українських водоймах менше риби. Рибінспектори щодня в рейдах. Лише торік, наприклад, миколаївські рибоохоронці зловили порушників на понад 1 мільйон гривень компенсації. Але, як показує практика, браконьєрів штрафи не зупиняють і роботи в інспекторів не менше. У рейді на злочинців побувала і наша Олена Горячева. По інформації риболовних любителів, в этом месте браконьеры поставили незаконные снасти. Мы уже находимся в засаде 2,5 часа. Инспекторы рыбоохоронного патруля чатуют у засідці на березі Південного Бугу при температуре минус 15 градусов. Помітивши инспекторів, браконьеры намагаються втекти по тонкій кризі. Чоловіків вдалося зупинити. Браконьєри витягнули 2 сітки і добровільно здалися інспекторам. Це жителі найближчого села Трихати. Плохо, звісно. Плохо, що зловили? Так. Да. Ви часто ставите сітки? Ні, не дуже. А що вас спонукає? Ну, життя така хороша. Нема грошей, то й поставив. Це тарань 15 гривень приблизно. Браконьєрська здобич – трохи більше десятка рибин. На базарі їх можна продати за 100 гривень. Шкода довкіллю – у 5 разів більша. Вони браконьєри, тому що використали промислове знаряддя лову, без дозволу виловили рибу, тарань, карась. Вилучені сітки привозять на склад речових доказів. За рік тут накопичилось тисячі незаконних знарядь лову. Ловушка, це сіті тут, раколовки. Там ззаді у нас лодки надувні, сіті 50 кілометрів. Незважаючи на погоду, інспектори щодня полюють на браконьєрів. За останній рік у них побільшало стимулів до праці. Вдвічі збільшили зарплату, є теплий якісний одяг і транспорт. Ми отримали нові катера в кількості 3 одиниць, а також 2 одиниці автомобілі. Торік завдяки миколаївському рибоохоронному патрулю бюджет поповнився на понад 1 мільйон гривень, сплачених браконьєрами за шкоду довкіллю. Більше грошей переказали тільки київські та полтавські рибоохоронці. Ця сума могла б бути і більше. Дуже багато многодітних. Люди, які не мають постійного доходу, на який можна звернути взискання. Вони відчувають свою безнаказаність, їм одним протоколом менше, одним більше, ролі не грає. Іноді це говорять навіть в відкритую. Ці браконьєри із села Трихати добре відомі інспекторам. Їх затримують не вперше. Зазвичай закон порушують одні й ті ж люди. За останні роки їх кількість зменшилась, але не набагато. А ось риби в водоймах щороку менше. Браконьєри виловлюють навіть мальків. Олена Горячева, Сергій Осецький. Факти ICTV.